Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до подій. Льотчик Збройних сил України підполковник Олександр Оксаченко переміг на міжнародному авіапоказі, який відбувся цими вихідними в Чехії. Українську делегацію на міжнародному показі очолив заступник командувача з авіації, начальник авіації повітряних сил ЗСУ генерал-майор Андрій Ярецький. Україна була представлена на статичному та динамічному показах двома літаками – винищувачем Су-27 та військово-транспортним літаком Іл-76 повітряних сил ЗСУ. Останній виявився найбільшим серед 70 машин з 10 країн світу. Надзвичайний та повноважний посол України в Чеській Республіці Євген Перебийніс назвав виступ українського військового пілота на Су-27 найочікуванішою подією нинішнього авіапоказу. Обстановка у районі проведення АТО залишається напруженою. Російсько-окупаційні війська не припинили активні обстріли наших позицій на усіх напрямках. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Як і попередні дні, найбільш неспокійно було на Донецькому напрямку. Тут найбільша кількість вогневих провокацій противника зафіксована поблизу селища Зайцевого. Починаючи з 18-ї години, бандити 5 разів обстріляли наші позиції з озброєння БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів. Також наприкінці доби під ворожим вогнем тричі опинилися українські укріплення в Авдіївській промзоні та двічі біля Майорська. На Приморському напрямку бандити тричі застосовували стрілецьку зброю на околицях Павлополя, а близько 20-ї години біля цього ж селища вони випустили 5 мін калібру 82 мм. На Приморському напрямку воїни дотримуються умов шкільного перемир'я, не відповідаючи на провокації бойовиків. Не слышно, ну, в принципі, не слышно вистрілів ніяких взагалі. А от ближче к ночі вже починається, там, іноді буває. То ли пристрілюють оружие своє, то ли непонятно, зачем вони стріляють. Кожна доба заставляла нас мудрішати на місяць та й на рік. Щоб, якби, на цьому театрі цікавіше в тому плані, що здобуваєш знання військові необхідні. Ми повинні розраховувати на власні сили, і тільки тоді ми зможемо перемогти. Тоді нам допоможе кожен. Але ми переможемо. На передовій чи не у кожному з підрозділів є свої улюбленці. У когось можуть бути гуси, кролики, коти, собаки та навіть лисенята. Однак в одному з підрозділів на Луганщині хлопці виховують собі у поміч диких вепрів. Разом з хлопцями вони патрулюють і стали справжніми бойовими вепрами. Будуємо своїм же пайком, ділимось. Ну, якось так виживаємо. Вистачає і їм, і нам. Тільки вони бачать, що десь близько хтось підходить, вони дають звук, починають голосно ричати, хрокати, як вони ось зараз роблять. І тим самим дають знати, що хтось десь поблизу є, чи своїх, чи чужих. Загалом незаконні збройні формування 44 рази обстрілювали українські опорні пункти. Як наслідок, один військовослужбовець отримав поранення. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Синоптики оголосили на Миколаївщині найближчим часом штормове попередження. Очікується злива та гроза. А на Прикарпатті люди вже відчули на собі всю міць негоди. В Івано-Франківську та області сильні зливи, місцями з градом. Було зупинено рух транспорту. В селі Миколичин випав град, розмір якого, за повідомленням місцевих жителів, іноді сягав курячого яйця. Просто вчись. Під таким гаслом в Миколаєві відбувся перший фестиваль неформальної освіти дорослих. Місцем проведення обрали російський театр. А чому навчали та кого саме, знають наші журналісти. Фестиваль організувала команда Центру європейської освіти дорослих. На заході по локаціях представили 5 основних напрямків неформальної освіти в місті. Серед них – економічна компетентність, фінансові технології, безпека людини, культура та мистецтво і громадянська освіта. Аналога этому фестивалю на сегодняшний день в Украине нет. Мы приняли решение создать свой формат фестиваля. Этот фестиваль посвящен выявлению уникальности человека и развитию уникальности наших горожан. Оксана Адаменко вже брала участь в подібних тренінгах. Каже, це корисно не лише з професійної точки зору, але й особисто для себе. Корисно воно і для пізнання себе в першу чергу, тому що ви дізнаєтеся особливості психодрами, психологічні ігри дають можливість пізнати себе, свій внутрішній світ, оцінити свої подальші можливості.
Учасники фестивалю самі обрали локацію, яка їм цікава. Хтось вирішив навчитись управляти власними фінансами, хтось дізнатись, як користуватись засобами самозахисту. Пані Ольга Гончарук розповідає, завжди цікавилась та займалась мистецтвом, тож і зараз не впустила можливості спробувати щось нове – вироби з глини. Це психологічно підтримує людей, відвлікає від всіх таких неприємностей, болезней, все проче. Взагалі для старшого покоління це незамінимо. Хотілося б побільше проводити, щоб були і арт-терапія, і різні види творчества. Під час фестивалю учасники обрали цікавий для себе напрямок, яким зможуть займатися на постійній основі. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вхід дорослим тільки у супроводі дітей. Під таким гаслом вперше у Миколаєві відбувся захід «Місто професій». Понад 3 тисячі дітей мали змогу спробувати себе у ролі шоколад'є, пожежного чи навіть сапера. Олегу Дар'єву 10. З 2 років хлопчик захоплюється сферою IT. Проте у «Місті професій» нічого пов'язаного з комп'ютерними технологіями не знайшов. Незважаючи на це, Олег не засмучується. Я можу знайти собі альтернативу цієї професії. Я ще коли був маленьким хлопчиком, я хотів стати стоматологом. А тут є така професія. У мене рід стоматологів, у мене тьотя стоматолог і мій дядя теж стоматолог. І я хотів теж стати. В Миколаївському парку «Народний сад» розгорнулося імпровізоване містечко. При вході кожна дитина віком від 2 до 17 років отримувала паспорт. Таким чином дітвахи мали змогу влаштуватись на роботу та отримати заробітну плату у вигляді символічної валюти. Це як трудова книжка і вписується професія. Вписується професія і зарабатує свою першу зарплату. За ці гроші дитина може купити у нас в міні-маркеті сладості і сувеніри. Сьогодні найбільше популярністю користується професія пожежника. Дітлахи мають змогу приміряти уніформу вогнеборців та взяти участь у гасінні умовної пожежі. Долучилась до заходу і Вікторія Климчук з синочком, 4-річним Владиславом. Молода матуся наголошує, такі профорієнтаційні заходи дуже корисні. Спробували в ролі пожежника. Пожежу тушили, гасили. Мені здається, це дуже цікаво. Щоб діти спробували щось нове, якусь професію, що їм подобається, щоб, можливо, це вплинуло на майбутній вибір професії. З цікавістю дітлахи пробували себе у ролі саперів. За допомогою міношукача перевіряли, які предмети заховані на території містечка. Допомагали їм у цьому спеціалісти. Діти сьогодні більш хочуть спробувати практичну роботу, хочуть вдягнути бронежилети, пробувати засоби пошуку. Ну і досить їм цікаво задати запитаннячка про гранати. Що ж, може бути з броні? Я предлагав. Хочуть з броні придержувати, тому що тяжелий він досить. Моя задача – знайти металічні предмети. Походили сюди. Директор Миколаївського обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько наголошує, від правильності вибору професії залежить, наскільки успішною зможе стати людина в майбутньому. Миколаїв у цьому відношенні чиновник вважає перспективним містом. В цьому році, в 2017-му, за січень-липень місяць, якщо брати тільки місто Миколаїв, то на обліку стояло молодих людей віком до 35 років. Загальний ринок налічував 8 тисяч, а молодих людей біля 3 тисяч. Тобто це достатня кількість, і ми бачимо і відчуваємо сьогодні необхідність працювати з дітьми саме на профорієнтацію. Містечко розташували пункт профорієнтаційного тестування. Також малеча взяла участь у конкурсі малюнків. Організатор наголошує, збирається популяризувати місто професій ще й за кордоном, а поки що планують відвідати ще 6 міст України. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.